Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жасту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Будинок сімейного типу будують у селі Копачівка Деражнянського району. Знахідки 16 століття віднайшли археологи у Меджибіській фортеці. Понад 200 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті області з легкої атлетики. 50% будівельних робіт виконали із зведення будинку сімейного типу у селі Копачівка Деражнянського району. Про це сказала начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, у Хмельницькій області є 23 будинки такого типу. Попередні побудували у Кам'янець-Подільському у 2018 році. Ніна Магур додає, найбільше дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування у Деражнянському районі. Тому і обрали цей район для будівництва. Під будівництво ділянку в 13 соток землі виділа сільська рада, каже сільський голова Копачівки Віталій Смолінський. Такі будинки, я рахую, вони потрібні для села, тому що в нас школа, от, перших третіх ступенів в школі на даний час нараховується 65 учнів, 66 точніше, да. Дошкільняти є в садочку, значить 15 учнів – це. Ну, я сказав би, бажано, щоб їх було трошки більше, бо молодь трохи виїжджає. Будівельні роботи розпочали 15 жовтня 2019 року, каже виконроб Микола Звірок. Додає, загальна площа забудови 250 квадратних метрів. У будинку сімейного типу за державними стандартами буде 5 спалень для дітей та одна для дорослих, 5 санвузлів, ігрова кімната, кухня та їдальня. Цегляна кладка завершена, підійшли під покрівлю, завершили вже покрівлю. І це нас тішить, тому що вже і від снігу, і від дощу ми вже захищені. І залишилося, значить, і оздоблювані роботи внутрішні, значить, і утеплення полу, сантехнічні роботи, підведення газу. Обрали Копачівку, бо тут є необхідні умови для будівництва будинку сімейного типу та зручне розташування села, каже заступниця голови Деражнянської райдержадміністрації Зоряна Попадіна. Копачівка, тому що близько до Деражні, близько до міста Хмельницького, село знаходиться близько траси, там є в нас гарний господар, має підприємство сільськогосподарське, яке з великою заробітною платою, скажімо, що мати і батько можуть зразу працювати в сільськогосподарському підприємстві. Зоряна Попадіна додає, зведення здійснюють за рахунок субвенцій. З державного бюджету взяли 4 мільйони 750 тисяч гривень. Сім'я, яка має від 5 до 10 дітей з усиновленими, може проживати у будинку такого типу, каже начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, вони мають бути з Деражнянського району. У нас є два варіанти. Хто буде перебувати в цьому будинку сімейного типу? Перше, у нас є прийомна мама, яка бажає створити прийомну, яка сьогодні має прийомну сім'ю і має своїх дітей. Вона бажає створити там будинок сімейного типу. Що значить створити? Це добрати ще шестеро дітей. Ще одна сім'я, мама з батьком, які пройшли курси підготовки прийомних батьків і батьків-вихователів, вони також мають бажання створити будинок сімейного типу. Ніна Магур каже, в Хмельницькій області не вистачає 4 будинки сімейного типу. Нам треба ще мінімум 4. Нам треба саме в тих районах, де в нас найменше прийомних сімей, там, де в нас найменше будинків сімейного типу, або навпаки, там, де, от, до прикладу, Шепетівський район, в них найбільше вилучених дітей, які знаходяться в державних закладах. Спасибі, що вилучили, спасибі, що спасли життя і спасли здоров'я, але далі треба думати, де їх, куди їх влаштувати. От в Шепетівському районі, в Славутському районі нам необхідні будинки сімейного типу. Виконроб Микола Звірок каже, будівельні роботи планують закінчити до травня цього року. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Шепетівчанин Максим Білоус розповів Суспільному, що увійшов до складу 25-ї української антарктичної експедиції, яка у березні цього року вирушить на станцію «Академік Вернадський» працюватиме там упродовж року. На станції чоловік виконуватиме роботу системного механіка. Нині він готується до зборів та тренінгів, які пройдуть у Києві. Чоловік додає, про конкурс дізнався з оголошення в мережі інтернет у жовтні минулого року. Зрозумів, що підходить за вимогами і подав документи.
На конкурс подали заявки 88 учасників. У листопаді пройшов конкурс, результати якого оприлюднили 20 січня. У складі основної експедиції 12 учасників, серед яких дві жінки. У кожному з основного складу УАЕ є дублер на випадок, якщо до відправки експедиції трапиться непередбачувана ситуація і хтось з основного складу не зможе залишитись на зимівлю. Два комплекти королівських геральдичних кахельних пічних медальйонів із гербом польського короля 16 століття віднайшли археологи у Меджибіцькій фортеці. На знахідках зображені дракони та інші дивовижні тварини. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, за допомогою знахідок археологам не лише стануть відомі сторінки літописної історії, а й матеріальні історії замку Синявських. Це результати археологічних досліджень 2018-2019 років, які проводились на території фортеці під південною стіною залишків будівлі початку 18 століття – льоху, який згадується в описі замку 1717 року, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Саме там, в цій будівлі, ми віднайшли меджибіжського дракона. Ось таку невеличку фрагмент керамічний з зеленою поливою, на якій зображено чудовий дракон, який тепер став символом вже Меджибіжського замку, і ми маємо свого дракона. Від нього тепер вже можна далі робити родовід всіх інших драконів, які живуть в цій території. Ну, а крім ось такого цікавого сюжету дракона, на цих кахлях є і казкові звіри, це і єдинорог, це і людина, тварина якась з двома хвостами, це і орли, і там інші тваринки, які ми зараз відтворюємо по тих знахідках, які були зроблені протягом останніх 40 років. Кахлі із сюжетом 17 століття, розповідає Олег Погорілець, за допомогою художників та конструкторів будуть відтворені на печі, яку планує збудувати у музеї Палацу Синявських. Ще цікавою знахідкою, на думку науковця, є два комплекти кахельних медальйонів. Він їх називає королівською кахлею. Це вже склеєний комплект королівською кахлею, тому що тут зображено орла, це зрозуміло герб Польщі, королівство Польща, а так як воно датується десь кінцем 16 століття, то ми можемо уявити, що це саме є королівський подарунок. Чому королівський? Тому що на грудях орла зображено три кігтя, а це герб польського короля з 1576 року Стефана Баторія. І після того дослідження ми знайшли тут дві літери – Б і С, Баторій Стефан. Тобто ми маємо зараз кахлю, яка має на собі і орла, геральдичного орла. Археологи мають і історичну інформацію, що під час виборів короля Польщі Микола Синявський, власник Меджибіжського замку, поклав королівську корону на голову Стефана Баторія під час коронування, розповідає Олег Погорілець. І зрозуміло, що той повинен був якось віддячити не тільки там грошима, якимись привілеями, а він і зробив королівський подарунок. Ось такий гарний камін, швидше всього, був з такими медальйонами, на яких були королівські герби. Ось така історія, за допомогою археологічних досліджень, ми відкриваємо такі сторінки тої літописної історії, а це вже матеріальна історія. І ці матеріали будуть використані, коли ми будемо робити музеїфікацію Палацу Синявських, і от саме цей камін з такими медальйонами буде розказувати про ту історію, яка відбувалася в кінці 16 століття на цих теренах. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Різдвяні історії заспіває без музики Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Про це розповів його художній керівник і головний диригент Ігор Цмур. За його словами, колектив виконає без музичного супроводу як старовинні колядки та щедрівки, так і сучасні. Концерт відбудеться 23 січня о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Багато колядок щедрівок оновлено, багато буде гарних старих добрих колядок. Це і «Нова радість стала», це і «Щедри Клонтовича», це і Тетяни Лозинської буде колядочка дуже цікава, це і будуть колядки «Ганни Гаврилець», використані з ораторії різдвяної «Буковинське Різдво». Це будуть і твори обробки, наприклад, Миколи Гобдича, наприклад, Сєгіна буде оригінальний твір.
набути стрункої статури і повернути собі гарну фізичну форму після свят швидше та ефективніше гуртом, каже тренер з пілатесу, фітнесу та бейлі-денсу Тетяна Дрозд. З її слів, саме після різдвяних свят у спортивних залах Хмельницького більше і клієнтів. Як проводять себе у форму хмельничани на тренуваннях з пілатесу, бачила наша знімальна група. На вдих-видих, балансуючи на скручених гімнастичних килимках, дівчата втрачають калорії після різдвяних застіль. Одна із них, Олена Яновицька, розповідає, занять не пропускає, а на свята без пілатесу їй нудно. Приходимо ми всі. Тут не тільки, ще раз наголошуюся, фізкультура, тут спілкування, тут свій такий світ. І це дуже важливо, можливо, для сприйняття себе, кращого сприйняття себе. Так, ми, в принципі, зразу біжимо на тренування. Заняття веде тренер Тетяна Дрозд. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі, сколіоз, тазобедрені сустави, голеностопи, дуже багато. Кожний рік все збільшується, збільшується. Тетяна займається фізкультурою щодня, від ранку до вечора, разом із чотирма своїми групами і каже, після роботи встигає із домашніми справами. Все встигаю. Ну, коли не встигаю, то діти допомагають, чи чоловік допомагає, але встигаю. Тетяна займається фітнесом, пілатесом, беліденсом та ще кількома напрямками в сфері підтримки здоров'я. Як у ТРСІ – нова фітнес і програма. Все задля здоров'я і довголіття. Не тому, що модно, а тому, що правильно, каже тренерка. Можна займатися всюди, як хочете. Ну, просто мати бажання до цього, бути здоровим. На сьогоднішній день треба бути здоровим. Здоровим, тоді ти здоровий, щасливий. Ти маєш роботу, ти маєш любов, ти маєш все, ти маєш щасливе життя. Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо, коли сидячі, у мене сидяча робота, виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, ну, багатьох жінок були проблеми з цим. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Тетяна Дрозд переконує, для здорового життя людині потрібно рухатися і правильно харчуватися. З її слів, вона вже давно виключила зі свого раціону шкідливі та смажені на олії продукти. Люди в нас не грамотні, хоч і є Google, хоч і є багато інформації, але люди, молодь вже більш вона така навчена, вона вже вміє, вона вже знає. Люди більш такого старшого віку не розуміють, не знають, дуже погано харчуються і мають проблеми з здоров'ям. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яновицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами, вони починають отримати задоволення. І це, можливо, найголовніше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Понад 200 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонату Хмельницької області з легкої атлетики, присвяченому пам'яті почесного громадянина Радомира Сіліна. Змагання відбувалися у залі легкоатлетичного манежу Хмельницького національного університету. Як відбувався чемпіонат області з легкої атлетики, дивіться далі у сюжеті. У відкритому чемпіонаті області з легкої атлетики заявлені майже всі дисципліни, що включає легка атлетика в закритих приміщеннях. Не змагаються учасники тільки у стрибка жердиною, розповідає головний суддя змагань Руслан Савченко. У нас нема спеціалістів і ніхто не стрибає. А так всі бігові 60, 200, 400, 800, 1500, 3000 метрів, біг з бар'єрами, стрибки висоту, довжину. Учасник змагань Смольницького Олег Лузінов на чемпіонаті побив свій особистий рекорд. 60 метрів 7,0 секунд і сьогодні стрибнув довжину 6,11 по лічному рекорду. Олег Лузін додає, хоче досягти таких результатів у легкій атлетиці, як Осейн Болт, спортсмен з Ямайки. Його рекорд 9,58, 100 метрів, 19,19, 200 метрів. Учасник змагань Максим Іванов навчається в Кам'янець-Подільському військовому ліцеї. На дистанції біг з перешкодами 2000 метрів здобув перше місце. Хлопець каже, у цій дисципліні є свої особливості. Триматися групкою, вміти техніку знати, як перестрибувати бар'єри, коли, де ускорятися, так, прям, щоб знати якусь техніку, не знаю. Просто бігти, триматися разом. На дистанції 800 метрів перемогу здобуває Юлія Онопріщук. Дівчина мріє пов'язати своє життя зі спортом. Спорт – це для мене все життя, це, не знаю, це здоров'я. Я з дитинства мрію стати вчителем фізкультури і для мене спорт – це все.
На цих змаганнях відбувся відбір у збірних Хмельницької області з легкої атлетики, розповідає Руслан Савченко. Тут відбираються учасники, які будуть приймати участь в складі збірної команди області на чемпіонаті України. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.